4 червня у Полтаві офіційно стартував пляжний сезон. Проте, незважаючи на спекотну погоду, полтавці не поспішають купатися у річці і обмежуються відпочинком на березі. Що вам сказати? З утра приходив, в шубі купався. Ну, а так, ввечері, вроді, як-то стало тепліше. Ну, все одно, іноді приходиться за трусами меховими бігати. Дуже прохолодно, ну, прийшла позагорати. Проблему взявся вирішити депутат міської ради Микола Качур. Я зайшов у воду і за секунду м'ячі для великого тенісу перетворилися на шарики для пінг-понга. За ініціативи Миколи Качура було закуплено спеціалізоване обладнання та відсьогодні розпочато підігрів води річки Ворскла у акваторії міських пляжів. Поки вони розповідають, я вже роблю. До неділі ми нагріємо річку так, що в ній зможуть купатися діти та жінки. Не будуть полтавці більше мерзнути у воді. Я положу цьому кінець.